У День Конституції України в обласному центрі відбулася урочиста хода. Учасники акції зібралися біля будівлі міської ради та пройшлися проспектом до Майдану Героїв. З нагоди свята одягли вишиванки та накинули на плечі державні прапори. Насправді громадян особливо запрошувати потреби не було, адже для цього існують соціальні мережі, такі як Фейсбук. Але спрацювала та наша звичка, якою ми ще користувалися в період Революції Гідності. Кожен просто запросив свого друга. У колонії можна було побачити людей різного віку, яких об'єднало прагнення жити у незалежній та багатій Україні. Так що я просто зараз одне хочу сказати. Я хочу, щоб наша Україна, поздравляю всім з Днем Конституції, і хочу, щоб Україна була вільна, щаслива і багата.